Перші всеукраїнські змагання розподілені за трьома регіонами – центральним, східним та західним. Участь беруть газові компанії з 21 області України. У місті Коростень змагалися газові бригади з 7 областей. Начальник управління технічного планування регіональної газової компанії Ольга Бузовська розповідає, мета конкурсу – підвищення професійної майстерності співробітників. Я вважаю, що це хороше начало. Я вважаю, що це можливість для наших працівників повисити... Я вважаю, що це гарний початок. Я вважаю, що це можливість для наших робітників підвищити рівень своєї кваліфікації, поділитися досвідом, котрий у них напрацьований довгими роками практики. Трохи навики свої відшліфувати, тим більше ми працюємо. Зараз наша бригада працює на незнайомій території, тобто вперше бачить траси і напрацьовує дійсно потрібні навички. У газових бригадах працювали по 4 фахівці – майстер і 3 слюсарів. Їх роботу оцінювали члени конкурсної комісії, перевіряли теоретичні знання, злагодженість та оперативні дії між фахівцями, практичні дії бригад під час виконання комплексної приладової перевірки наземних та підземних газопроводів. Робота служби комплексного приладового обстеження дуже важлива, адже ці газопроводи вони з часом теж знищуються і треба їх перевіряти, особливо підземні газопроводи. Тож служба діагностики, вони приладовим методом за допомогою спеціальних приладів перевіряють на глибині глибину прокладання газопроводу, чи не сталася там корозія металу, чи якась суцільність ізоляційного покриття. І якщо вони знаходять якісь недоліки, то вони відмічаються на спеціальних картах і потім вже відновлюється і ремонтується ця ділянка. Переможцями стали фахівці з «Житомиргазу». Друге та третє місця посіли, відповідно, газівники з Черкас та Хмельницького. 5 червня переможці трьох регіональних зон змагатимуться у Рівному. Найкраща бригада відвідає газорозподільче підприємство у Кракові. Володимир Степанов, Ольга Бережна, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.